цій багатоповерхівці на вулиці Академіка Олександрова, 5, вже понад 40 років. Мешканці будинку розповідають, упродовж цього часу не було жодних суттєвих ремонтів. Зараз у другому і третьому під'їздах стінами пішли тріщини. Шматками відвалюється штукатурка. Ми з цією проблемою звернулися вже в компанію в 2019 році, після чого нам поставили маячки на розрушительних моментах. Із 2019 року те, що у нас в під'їзді зараз є, нам нічого не зробили. Після ливней, які були вот этим літом, між 8 і 9 этажом на площадці там посипалось, не то, що посипалось, а випали куски штукатурки. Огромне. Зараз ця багатоповерхівка знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей». За словами мешканців, вони залишили заявки з приводу проблеми, що виникла у будинку. Люди кажуть, бояться за стан будівлі, а ще за власні життя та здоров'я. З кожним дощем становиться все хуже і хуже. Ця вся теч через вот эти шви, вона протікає в дім. В дом, естественно, випадає ця штукатурка. Ну, що відбувається? Просто-напросто плити розходяться. В итоге что? Эта плита упадет кому-то на голову. У керуючій компанії кажуть, про ситуацію у будинку знають, однак зараз немає накопичених коштів для виконання таких робіт. Пропонують два варіанти виходу із ситуації – укладення індивідуального або інвестиційного договору. Мешканці, коли укладають індивідуальний договір, вони можуть, по-перше, прописати перелік пріоритетних ремонтних робіт, які вони хочуть, щоб були виконані в їхньому будинку. Вони визначають, яку кількість коштів вони готові і хочуть накопичувати на ці ремонти. Також є така опція, як інвестиційний договір. Тобто, якщо є роботи термінового характеру, їх можна виконати, уклавши договір одразу, тобто керуюча компанія інвестує кошти, а розрахунок буде здійснюватись поступово в рамках звичайної оплати за послугу управління. У керуючій компанії пообіцяли, що протягом 2 тижнів зустрінуться із мешканцями, здійснять обстеження будинку та обговорять, як саме можна вирішити проблему у багатоповерхівці. Анастасія Федоренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.